Як діла? Виходь. Отак, вставай. З ким проживаєш тут? Сам проживаю, ось тітка навпроти, і з дядьком живе. Побуваючи в селищі міського типу Бабинці Бучанського району Київської області, перейшов на бік ворога. На прохання військових Російської Федерації надавав інформацію останнім про місце проживання правоохоронців та мисливців, які мешкали в СМТ Бабинці. Здав його чи що, щось там розказує? І розкажуся, що відбувалося. Ти те, що здав, родич мій, він говорить, що я з ними спілкувався, я його здав, і хату хотіли йому спалити. Я такое наговорив. І того, що мене забрали. Йде в моїх вещах по вулиці. Я підхожу, говорю, ти говорю, у мене щось брав, ти тут ходиш по вулиці. Він говорить, ні, я у тебе тільки магнітолу взяв. І говорить, більше нічого. Я говорю, більше не заходив? Ні, говорить, заходив, я у тебе ще обувь взяв, тому що мені как бы, носити нечого. Я говорю, а где мои, это, мой инструмент есть? У меня его украли. И потом приходит опять, смотрю, уже мои куртки, мои шапки. Ну, это уже, видите, уже, не знаю, пустое уже, да? Ну, вот шапка, да? Вот это тоже. Это моего племянника шапка. От ребенка моего шапка Nike. Это точно двухсторонний. Він працював із російськими солдатами. На даний час, коли вони зайшли в село, він чітко показував на хати, де можна заселитися. О, давав їм, ходив зими по хатах, їжу у людей забирав. О, потім він викрав автомобіль у людини під час окупації. Їздив по селу, спалив цей автомобіль. Потім пішов до людини, яка проживала в кінці села, і вимагав ключі від автомобіля. Бо каже, якщо не віддасте, вам тут буде всім торба. Ну, коротше, о. Ходив, мародьорничав, крав по хатах велосипеди, магнітофони, одежу. Під час окупації оцей який співпрацював із російськими солдатами, все вказував на бивших військових, на мисливців, які дехто і проживає. Головним слідчим управлінням спільно з Департаментом захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України за підтримки та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора було затримано державного зрадника, який у період воєнного стану перейшов на бік ворога. Це місцевий мешканець одного із окупованих сіл території Київської області, який добре орієнтувався на місцевості, і йому були чітко поставлені завдання військовослужбовцями Збройних сил РФ щодо здання та надання інформації про позиції військовослужбовців Збройних сил України, сил територіальної оборони, працівників правоохоронних органів, мисливців та учасників бойових дій. В зв'язку з тим, що він добре орієнтувався на місцевості, вказаний фігурант провадження показував ці місця, після чого військовослужбовцями разом з ним були нанесені візити до правоохоронців, в тому числі це встановлений факт, якими було нанесено тілесні ушкодження та були погрози застосування зброї та вбивства. Крім того, фігурант кримінального провадження пересувався та здійснював патрулювання на викраденому автомобілі із нанесеною символікою Збройних сил Російської Федерації. Зараз також є обґрунтовані підстави вважати, що він чиняв мародерство, оскільки під час проведення обшуку за місцем його проживання були виявлені матеріальні цінності та речі, які належать третім особам. Станом на сьогодні фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, за що передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок до 15 років або довічне ув'язнення. Крім того, на даний час вирішується питання щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.